Росія готує новий наступ на травень-червень. Україна також готується. Про це заявив Володимир Зеленський на форумі «Україна. Рік 2024». Президент наголосив, що в нас буде власний план, за яким ми будемо йти і відбивати ворожі атаки. Водночас в останньому звіті Американського інституту вивчення війни йдеться, що Росія нині повернула собі стратегічну ініціативу на полі бою і тепер зможе проводити наступальні операції, коли і де захоче. Минулої доби найгарячіше було на Мар'їнському, Авдіївському та Куп'янському напрямках. Там відбулося загалом понад 60 штурмів, але наші захисники гідно тримають оборону. І про ситуацію на півдні дізнаюсь від Наталії Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пані Наталію, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Перш за все, як минула ця ніч у південних регіонах, на які його частини території націлений був ворог? Ну, ворог взагалі дуже тяжіє до південних регіонів і намагається тероризувати їх досить системно, на жаль. Цієї ночі сили протиповітряної оборони розпочали свою потужну роботу вже фактично з вечора, ще до того, як занурились у сон мирні громадяни. З 19:30 розпочалася атака дронами, безпілотниками типу «Шахет», які ворог спрямовував в два нетипових напрямки, фактично за нашою зоною відповідальності, це по Кіровоградщині і на Одещину. Так, намагаючись розгалужити зосередженість протиповітряної оборони і проміряти її готовність. Чотири дрони були знищені, які були спрямовані на Кіровоградщину. І фактично в той же час ворог застосував тактичну авіацію з напрямку тимчасово окупованої Херсонщини. Знов-таки по Кіровоградщині спрямували дві ракети Х-59, які також були знищені силами протиповітряної оборони ще на підльоті в небі Дніпропетровщини. Один з дронів, який був спрямований на Одещину, мав дуже складне маневрування. І, очевидно, провокативно був закладений маршрут з перетином державного кордону на її українсько-молдовській ділянці. Ми зафіксували цей перетин кордону, і пролетівши там кілька десятків кілометрів, дрон повернувся в повітряний простір України і був знищений силами протиповітряної оборони. А як ви тоді реагуєте, цікаво, на от заяви з Молдови, які лунають, що дронів у них не було? На жаль, ми маємо вже такий досвід протягом повномасштабного вторгнення про те, що спочатку нічого не було, а потім відбувається прояснення ситуації. Цілком імовірно, що попередня інформація була не дуже ретельно перевірена. Ми будемо продовжувати співпрацю з нашими партнерами і я думаю, що дуже скоро ясність буде внесена. Тоді поговоримо щодо загроз з акваторії Чорного моря та тимчасово окупованого півострова Крим. Який рівень небезпеки, які кораблі РФ там зосереджені, якщо зосереджені, враховуючи влучність наших дронів-малюків? Очевидно, що і діяльність сил оборони, і погодні умови не сприяють тому, щоб корабельне угруповання ворога було максимально розгорнуто і дозволяло собі маневрувати так, як раніше це було в акваторії Чорного моря. Наразі ми фіксуємо, що ракетоносії вже протягом понад тижня не з'являються на відкритих просторах Чорного моря, перебуваючи в пунктах базування, але пам'ятаємо про те, що вони споряджені і готові до застосування. Для того, щоб з'явитися на бойовому чергуванні, їм достатньо 2-3 години. Також ворог може застосувати ракети і з акваторії самої бухти, хоча це суперечить здоровому глузду і заходам безпеки, але такі факти ми вже фіксували. Тому Генеральний штаб оцінює загрозу з моря ракетно безпосередньо як стабільно високу. Тим не менш, в акваторії Чорного моря зараз спостерігаємо дві одиниці, які здійснюють заходи з охорони та оборони пункту базування. А в акваторії Азовського моря одна одиниця викриває надводну обстановку і контролює цивільне судноплавство через Керчь-Єнікальську протоку. Це стабільна ситуація, яка спостерігається нами вже протягом кількох днів і прямої загрози зараз не несе. Уточнення, пані Наталія, а підводні човни РФ?
А це теж ракетоносії, які ми ретельно відстежуємо. Вони всі знаходяться в пунктах базування. І днями ви говорили про високу активність ворожих розвідувальних безпілотників. Зокрема, довелось перервати відвідування Миколаївщини міністром закордонних справ Німеччини саме через те, що помітили такий дрон. Чи зберігається і нині така активність зараз? І що слідує далі після появи в небі БПЛА розвідника РФ? Ми бачимо, що таким чином ворог намагається компенсувати відсутність в повітряному просторі свого розвідувального пункту, який носив назву А-50. Тобто вони втратили свої очі і зараз намагаються будь-який інший спосіб компенсувати цю відсутність. Безпілотники, літальні апарати, які мають розвідувальний характер, зараз насичено збирають цю інформацію, як вздовж лінії бойового зіткнення, так і намагаючись це робити на більш глибоких територіях, глибше по Україні. Ми бачимо їх активність, відстежуємо, і навіть по зведеннях наших повітряних командувань очевидно, що працюємо по них, тому що фактично кожного дня з'являється інформація про збиття подібного безпілотника. Лівий берег, Кринки саме. От що відбувається там, поділіться тою інформацією, звісно, якою можна ділитися. Тут треба розуміти, що нагнітання ситуації навколо Кринок і навколо плацдармів взагалі на лівому березі зараз надзвичайно вигідно саме ворогу, тому що вони мали фальштарт з бравурною заявою про те, що все вже переможено і всі досягнення, які їм позначалися як обов'язкові до тих квазівиборів, які вони планують, вже виконані. Насправді, дійсно, перемога не сталася, і вони не мають чим порадувати свого царя. Тому вони намагаються насичувати зараз інформаційний простір різною інформацією. Треба довіряти офіційним джерелам. Ми констатуємо щодня кількість штурмів, які ворог намагається провести, і те, що за минулу бойову добу вони спромоглися тільки на 2 штурми, говорить про те, що в них дійсно є складнощі морально-психологічного характеру для того, щоб мотивувати людей іти в ці м'ясні штурми. Вони продовжують діяти без застосування бронетехніки, і це дуже серйозно нервує сам особовий склад, який входить до складу тих штурмових груп. Хочу вас ще раз питати про озброєння, про яке місяць вже не згадують. Тим не менш, рівно місяць тому в тимчасово окупованому Криму партизани руху АТЕШ зафіксували на дорогах Севастополя берегові ракетні комплекси «Бастіон-П», що є носіями надзвукових ракет «Онікс». Що вам відомо про них на тепер? Де вони? Чи планують росіяни їх застосовувати? Головне, що нам відомо, де вони, а те, що росіяни будуть їх застосовувати, це, в принципі, очевидно, оскільки це один з тих способів тиску, якому дуже складно протидіяти. Тому що, дійсно, ракети типу «Онікс» мають особливі характеристики. Це протикорабельні ракети, які йдуть на дуже низькій висоті, складні для виявлення, і протидіяти їм можуть тільки особливі комплекси протиповітряної оборони. Очевидно, що ракети до них ворог економить, тому що є інформація про те, що свого часу бавовна завітала на місце збереження подібних ракет, і відповідно ворог може застосовувати такі ракети в комбінації з іншими засобами ураження. Зокрема, ми спостерігаємо останнім часом, що активізувалося використання балістичних ракет і інших ракет, яких дуже складно збивати. І підсумовуючи нашу розмову, щоночі росіяни атакують Україну шахедами. Якщо я не права, то виправте мене. Чи змінилась модифікація цих дронів камікадзе? Чи це ті самі традиційні шахеди, які росіяни перейменували в «Герань»? Ми розуміємо, що, скоріш за все, ворог теж вчиться і намагається знайти ті модифікації, які дозволять їх снарядам баражуючим бути більш ефективними. Тому що та результативність роботи нашої протиповітряної оборони, яка, в принципі, для нас виглядає як досить серйозна і переконлива, ворога, звісно, не влаштовує. Вони воліли б, щоб уражень і влучань було набагато більше, зрозуміло, саме для того і плануються ці атаки. Тому цілком імовірно, що вони можуть модифікувати якимось чином ці баражуючі
снаряди. Але поки що ми не фіксували серйозних змін в їхніх внутрішніх. Все, що збивається і знаходиться на місцях влучань, ретельно вивчається, радикальних змін ми не помітили. І пані Наталія, Кінбурнська коса, яка ситуація там? Ситуація там залишається стабільною, тому що ворог продовжує там свою присутність на даному етапі і продовжує терор акваторії Дніпробузького лимана. Основне завдання його – це не допустити розвитку навігації миколаївських портів. Вони обстрілюють як саму акваторію, так і, звісно, прибережні громади протилежного берега. Це Очаківську, Куцурубську, вони регулярно фігурують в зведеннях під вогнем артилерії або FPV-дронів. Очевидним є те, що FPV-дрони зараз перевалюють там, оскільки по вогневих позиціях ворожої артилерії ми відпрацьовуємо у відповідь досить вправно. А для ворога зараз більш прийнятним є використання FPV-дронів. Тому ми ще раз нагадуємо мешканцям громад Очаківської і Куцурубської бути дуже обережними і уважними, пам'ятати про таку підступність ворога. Пані Наталія, як завжди, дякую, що оперативно нас інформуєте і за ваш час. Це була полковник Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.